Марія днями виїхала з окупованого Херсона. Жінка розповіла, що просто не змогла далі жити в місті, де чужих російськомовних людей на спорожнілих вулицях стало більше, ніж херсонців. З Херсону ми виїхали на 158-й день окупації. Дуже не хотілося виїжджати, але, знаєте, останнім часом в місті дуже важко морально і страшно. Люди дуже налякані і зайвий раз усі бояться виходити на вулицю. У Херсоні зараз перебуває близько третини населення, розповіла тимчасова виконувачка обов'язків міського голови Галина Лугова. Знаючи, що в Херсоні на початку було 320 тисяч населення, і скільки поетапно виїжджало, дивлячись на те, які спустілі вулиці, і взагалі відсутність практично великого пожвавленого руху автомобілей, можна припустити, що приблизно десь близько 100 тисяч людей залишилось. За словами Галини Лугової, кожен має свої причини залишатись у окупованому місті. У когось, говорить жінка, немає грошей на перевізника, хтось боїться їхати. Багато людей залишилися пенсійного віку. Багато родин, і я знаю такі родини, які залишились, тому що лежачі батьки. Є підприємці, які залишилися виключно для того, щоб якомога докласти зусиль, щоб зберегти свої кав'ярні, свої бутики. Багато вчителів, практично половина залишилася там педагогічного складу. Останнім часом усе більше херсонців хочуть виїхати, говорить Лугова. Основні причини – небажання навчати дітей у школах за російськими стандартами, відсутність роботи та коштів для існування, труднощі з отриманням українських пенсій, неможливість придбати товари за гривні. Тим, хто залишається в місті, доводиться пристосовуватися до цих умов, говорить херсонка Тетяна. В Херсоні зараз дуже важко. Не тільки фізично, тому що мама дуже хвора і потрібно вишукувати кошти і на існування, і на ліки. Але й морально, тому що все більше друзів і сусідів виїжджають, все більше ворогів з'являється на вулицях пустого міста. Але попри все, ми залишаємося в Херсоні. Не тільки тому, що великі черги на виїзд з волонтерами, а й тому, що Херсон – наше рідне місто. Хочемо залишатися тут. Тетяна говорить, херсонці чекають на звільнення міста від російських військ. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.